Звертаюся до голів об'єднаних територіальних громад і акцентую увагу на тому, що потрібно не створювати не тільки центри надання адміністративних послуг, а також і віддалені робочі місця. Відповідно до Кабінету міністрів України розпорядженням від 2 червня 2021 року за номером 574 зона доступності до об'єктів мережі центрів надання адміністративних послуг, також і віддалених робочих місць, має становити не більше 14 кілометрів. Відповідно, законодавець також і визначив чіткі межі відкриття центрів надання адміністративних послуг. Відповідно до закону України про звернення до внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації мережі та функціонування центрів надання адміністративних послуг та удосконалення доступу до адміністративних послуг, які надаються в електронній формі від 3.11.2020 року за номером 943 територіальним громадам з населенням більше 10 тисяч мешканців мають утворити центри надання адміністративних послуг до кінця 2022 року.